честь і славу, і на спомин славного воскресіння Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Нині по сей час і на віки віки. Благословляється і освячується Артос Цей. Браття і сестри, я поздравляю усіх вас з праздником праздників і з торжеством над торжествами, з Пасхою Христовою. Господь наш Ісус Христос сподобив нас сьогодні дожити до цієї великої події, до події, яка змінила усе людство, до події, яка змінила людину докорінно і відкрила двері до раю. Сьогодні і служба наша відрізняється від усіх інших. Ви чули сьогодні, як багатьма мовами ми, священнослужителі, прочитали Євангеліє Пасхальне. Ми сьогодні читали Євангеліє на латинській, на грецькій, церковнославянській мовах заради того, аби у всі кінці Вселенної пройшло наше повіствування про те, що Господь наш воскрес. Нехай сьогоднішній цей день у ваші серця оселить велику віру в Бога, в надію на майбутнє прийдешнє життя і любов до ближнього. Бо так сказав Господь, ідучи на жертву: «По тому пізнаєте, що ви є мої учні, що будете любити один одного. Заповідь нову даю вам – любіть один одного, як і я полюбив вас». Це звернення Господнє до усіх нас. А сьогодні, як писав Іоанн Золотоустий, усі, хто постив чи не постив, прийдімо в радість Господа нашого. Бо день великий, Пасха Христова. Нехай Господь вас усіх благословить. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Благослови, Преосвященніший Владико! Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас, і на віки віки! Амінь! Благослови освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб він усім, хто споживає його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне, і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і освячується все поживиться окропленням водою цією священою ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! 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 Владико, кажуть, славу! Славу! Христос воскрес! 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 Христос воскрес!